Жовтень 1973-го. Чергове загострення відносин між Ізраїлем та арабськими країнами призводить до так званої «війни судного дня». США та провідні країни Європи підтримують Ізраїль. СССР постачає зброю Єгипту і Сирії. Попри кількісну перевагу арабської коаліції, єврейська держава досягає військової перемоги. Ображений король Саудівської Аравії оголошує про ембарго нафти у США та Європу. До цього рішення приєднуються і інші лідери Близького Сходу. За кілька місяців ціна енергоносія зростає в 4 рази – з 3 доларів до 12 за барель. В Америці та Європі не бувала енергетична криза. Між тим СССР саме розпочало буріння нафтових свердловин у Сибіру. Радянський Союз перетворюється на імперію бензоколонку. Її валовий продукт у середині 70-х зростає втричі. І хоча більшість нафтодоларів іде на гонку озброєнь, дещиця перепадає простим смертним. Покращення життя вже сьогодні і стабільність. Відносно підріс добробут. Були талановиті радянські актори. По-своєму талановиті фільми. Я не боюся цього сказати. По-своєму талановита радянська естрада, я згадую в романі про Майю Кристалінську, яка співає «Отчиво, на душе мені так світло від того, що ти йдеш по переулку». І так далі. Це були харизматичні співаки, от, які все було чудово, вони на душі впливали. Вони на душі впливали, але українське, тут не мало ніякого стосунку до цього українське. За таких умов обурюватися курсом партії не інакше, як божевілля. Історія не донесла до нас конкретного автора диявольського задуму каральної психіатрії. Відомо, що у 21-му році свою політичну опонентку запроторив у психушку Фелікс Едмундович Дзержинський. Але у 30-ті роки за Сталіна це були радше поодинокі випадки. Переважно було навпаки. За Сталіна психлікарні ставали місцем, куди ховалися від розстрілів та ГУЛАГу. Звісний случай. Був такий знаменитий московський театральний режисер Равенських, який зберіг свою життя, тому що кілька років грав психічно больного в московській психіатричній лікарні. Ну, він тоді грався, що потім вже до самої смерті у нього були проявлення некоторі там подергування. Розквіт каральної психіатрії припадає на 60-70-ті. По всьому Совку починають зводити так звані спеціальні психіатричні клініки тюремного типу. Медперсонал – працівники КДБ. При цьому визнання інакодумців божевільними, а відповідно і відправлення їх на примусове лікування, відбувалося згідно з чинними у СРСР медичними нормами. Була необхідність як-то напугати країну. И вот тогда появилась психиатрия, потому что 7 лет – это огромный срок по этой статье, но это только 7 лет. Это не расстрел, и это не 25 лет. А когда вы попадаете в психиатрическую больницу, где у вас срока нет, вы можете всю жизнь просидеть и несколько лет просидеть, это решает. Где-то там приговора нет, вы не знаете, что с вами будет через какое-то время. Маховик каральної психіатрії починав розкручуватись з того моменту, коли за рішенням суду вільнодумців відправляли на судову психіатричну експертизу. Зазвичай вона проводилася в науково-дослідних інститутах. Звідси майбутні пацієнти радянських психушок виходили, вірніше їх виводили, під охороною з діагнозом уповільнена російською в'ялотікуща шизофренія. Лекцію читав тогда директор института, профессор, генерал-майор одновременно Морозов. И в конце лекции кто-то, ну, поскольку закрытая аудитория, там чужих не бывало, один из судебных психиатров задал профессору вопрос. Скажите, Георгий Васильевич, ну, вот мы все работаем, мы все понимаем, что так необходимо. Ну, вопрос очень конкретный. Вот вы, директор института, профессор, академик. Скажіть, що таке вілотекуща шизофренія? Семен Глузман. Український психіатр і правозахисник. Дисидент. Політв'язень. Професор, академік Морозов, улыбнулся і сказав дуже чітко. Понимаете, колеги, це коли галюцинації нет, бреда нет, а шизофренія є.
Однією з перших найвідоміших жертв репресивної психіатрії став український радянський генерал Петро Григоренко. Герой Другої світової, командувач дивізією. У 60-х він раптом почав критикувати сталінізм і навіть Хрущова. У 64-му влада позбавила Григоренка офіцерського звання, усіх нагород та пенсії. Проте він не зупинився. Посадити героя війни не випадало, і тоді його вирішили зробити божевільним. У 71-му Семен Глузман підготував експертизу, в якій визнав Григоренка психічно здоровим. Попри це, Григоренко опинився у божевільні, а сам Глузман – на лаві підсудних, а згодом в таборах суворого режиму за антирадянську діяльність. Далеко не всі психіатри в Совєтському Союзі були готові йти на такі злоупотреблення. Ну, вот я далеко не буду ходить. Стус, наш Василь Стус, я с ним сидел когда в камере, он мне рассказывал уже после суда в тюрьме КГБ. Он рассказывал о том, как он здесь на территории проходил экспертизу. Известная тогда судебный психиатр, он задал ей в присутствии других людей простой вопрос. Ну что, будете делать из меня дурачка? На что она, остановившись, очень внятно и громко сказала: «Нет, мы этим не занимаемся». І справді, відомим українським дисидентам, які добру частину свого життя відбули у психлікарнях, ярлик «дурачка» штампували не в Києві. Було місце, де ставили діагноз, якщо потрібно було, то і лягушки могли поставити діагноз шизофренії, і лабораторні криси. Це місце називалося 4-е спеціальне відділення Інституту сербського в Москві. Я читав монографію Олександра Подоробінніка, це російський дисидент, монографію про психіатричні лікарні в СССР. Степан Процюк, письменник. Автор роману про 70-ті роки «Травам не можна помирати». Вивчав біографію психіатра Данила Романовича Лунца і академіка Андрія Володимировича Сніжнєвського. У мене є 19-й розділ, де Даніла Романовича Лунца і Андрій Володимирович Сніжнєвський, де, і як вони оглядають, звичайно, це видумка, бо вони обидва не оглядали. От Максима Томіленка, який говорить по-українськи, вони ставлять йому діагноз острий психоз на почві українського язика. Я читав, як один слідчий крикнув був до одного нашого із цих дисидентів, що у вас острий психоз. У вас психоз на почві українського язика, я зразу це відкопав, але це ніхто ніколи не звертав уваги. Я це вирішив актуалізувати. Науково-дослідний інститут імені Сербського був одним із найстрашніших місць для вільнодумців СРСР. Його відвідини майже гарантували путівку на лікування від уповільненої шизофренії. У місця не менш страшні. Рік 1968. Дніпропетровську УРСР. У місті ударними темпами зводять психіатричну лікарню спеціального типу. Вона більше схожа на тюрму, огороджена парканом і колючим дротом. На вежах чергують автоматники. Сюди направляють дисидентів, яких не змогли зламати в інших лікарнях. Примусове психіатричне лікування тут проходили Анатолій Лупеніс, Микола Плахотнюк, Леонід Плющ, Василь Рубан, Йосип Тереля. Після лікування у раніше здорових людей починали з'являтися справжні симптоми – втомлюваність, дратівливість, втрата концентрації, гостре почуття туги і навіть нервове посіпування. Те, що я читав, те, що говорили про каральну психіатрію українську в Дніпропетровську, це було за межею зла. Це була крайня, там людина практично не могла вижити. У цій дніпропетровській психлікарні, де більшість психіатрів були працівниками КДБ, ну, переважно всі. Одна з них говорила, що мене не цікавить ваше здоров'я, мене цікавить, що ви проти партії радянського народу, допустимо, Леоніду Плющу. От, що пане Плющ, ви розумна людина, ви розумієте, що ви і іншим, що ви звідси не вийдете. Коли вже в свободні горбачовські времена я бесідував з Миколою Плахотнюком, я считал себя экспертом, все-таки я бывший зэк, я психиатр. Когда он мне рассказывал бытовые подробности своей 9-летней жизни
в советской психиатрии, он 9 лет, по-моему, отсидел. Я молчал, но я про себя думал с ужасом. Боже мой, как мне повезло, я был на курорте. Вимога до дисидентів відмовитися від своїх шизофренічних переконань підкріплювалася активним курсом лікування, введенням в організм психотропних препаратів. Два рази на день кололи галоперидол. Стан хворого потроху загальмовується. Він ходить з погаслим зором, схиливши на бік голову. З рота тече слина, і він її не витирає, бо йому байдуже. М'які місця на руках і сідницях твердіють і кровоточать від заштриків, бо кров починає погано згортатися. Через півроку пацієнтові замінюють уколи на таблетки. Лікування триває від 5 до 25 років. До Плахотнюка приїхали з Держбезпеки, щоб взяти свідчення у нових справах. Він відмовився, покликаючись на те, що його вважають за неосудного, і тому його свідчення недійсні. Нічого, ми вас пошлемо на нову експертизу, там вас визнають за здорового. Плахотнюк відмовився. Леонід Плющ у «Карнавалі історії». Миколу Плахотнюка заарештували у 1972-му. У зловісному інституті сербського йому поставили діагноз «шизофренія з манією переслідування, періодично неосудний». Починаючи з 24 листопада, дисидент проходить примусове лікування в Дніпропетровській, а з вересня 76-го – у Казанській тюремній спеціальній психіатричній лікарнях. Неодноразові висновки медичних комісій про припинення примусового лікування у 74-му, 76-му, 77-му роках відхилялися судом. З психіатричної лікарні Плахотняка випустили у 1981-му, через 9 років. Почему Плахотнюка? Потому что Плахотнюк был малоизвестен, потому что он не дал оперативные данные, которые от него требовали. Неосудним, себто пацієнтом психлікарні суворого режиму, було визнано математика і відомого публіциста Леоніда Плюща. У липні 68-го Плюща звільнили з роботи у зв'язку з тим, що він написав до газети «Комсомольська правда» різку статтю з приводу суду над російським дисидентом Гінзбургом. Згодом Плющ почав публікуватися у самвидавівській «Хроніки текущих событій» і розповсюджувати «Український вісник», редагований В'ячеславом Чорноволом. У 69-му він стає членом ініціативної групи захисту прав людини в СРСР. 15 січня 1972-го його заарештували і звинуватили за статтею «Антирадянська агітація і пропаганда». У січні 73-го суд визнав, що Плющ вчинив злочин у неосудному стані. Плющ на любые вопросы следователя говорил, я не собираюсь, дословно попытаюсь вспомнить, я не хочу, не буду сотрудничать с фашистской антисоветской организацией, с КГБ. Ну что делать с таким человеком? Щоправда, я і сам на той час стаю малоцікавим співрозмовником. Через дію ліків все стає нудним. Читати і думати бажання немає. Від політики зовсім верне. Побачені книжок, на які так чекав, уже не хочеться. Навіть більше – страх перед ними. Раптом дружина знову побачить судоми від галоперидолу. Леонід Плющ у «Карнавалі історії». У січні 76-го Плюща видворили із СРСР до Франції. Міжнародна комісія західних психіатрів визнала його психічно здоровою людиною. У 76-му Плющ пише автобіографічну книгу «У карнавалі історії», в якій дає оцінку дисидентському рухові, системі та згадує поневіряння у Дніпропетровській психушці. Пише Плющ і про легендарного Анатолія Лупиноса, який, пройшовши мордовські табори і психушки, дочекався незалежності, стояв біля витоків на УНСО і навіть встиг повоювати у Чечні проти Росії. До Анатолія Лупиноса спочатку ставились добре, але пізніше він викрав свою історію хвороби і написав заяву, в якій розкрив усю фальшивість, прихливість і нелогічність комісій, що ставили йому діагноз, і зажадав контрекспертизи. До нього також приїжджали з КДБ, про щось розмовляли. Після цього проти Анатолія вжили нові сильні ліки сильної дії – ДЕПО, виготовлені в США. Він, людина надзвичайно мужня, занепав духом. Леонід Плющ у «Карнавалі історії».
1974-му головний психіатр Міністерства внутрішніх справ СРСР професор Рибкін оглянув Лупиноса і зробив висновок – скасувати лікування і виписати в найкоротший термін. Але суд йому відмовив. У 76-му Лупиноса перевели до Алма-Атинської спеціальної психіатричної лікарні. А оскільки Дніпропетровська лікарня не присилала історію хвороби, то його почали лікувати наново. У 78-му медкомісія представила Лупиноса на виписку. Загалом Анатолій Лупиніс провів у спеціальних психіатричних лікарнях 11 років. В 70-ті роки, в начале 70-х, був пік злоупотреблення. Потім починалась кампанія на Западі, їх вигнали з Всемирної асоціації психіатричної. І вони почали розуміти, що потрібно сокращати кількість. Систему каральної психіатрії в СРСР скасували лише у 1988-му. 16 психіатричних лікарень спеціального типу передали до Міністерства охорони здоров'я, а 5 лікарень ліквідували. З психіатричного обліку зняли 776 тисяч пацієнтів. Утім, сучасна Росія Путіна, вочевидь, вирішила повернутися до брежнівсько-андроповських рецептів. Весь світ був вражений примусовою експертизою психлікарні одного з лідерів кримсько-татарського меджлісу Ільмі Умерова. Майже місяць чоловік провів за лікарняними ґратами. Каральна психіатрія, диявольський винахід імперії зла, була, однак, лише допоміжним важелем у боротьбі з дисидентським рухом. Головну ж роль виконувала так звана система правосуддя. У 1978 році, після примусового лікування від українського націоналізму, з львівської психлікарні на свободу вийшов дисидент Зиновій Красівський. Вдома його чекало понад 30 листів від незнайомки зі США Айріс Акагоші. Деталі уже в найближчих випусках «Машини часу». Незнання історії не звільняє від відповідальності.